Фестиваль «Джаз на Дніпрі 2019» завершився, але в межах історії українського джазу він не пройшов повз. Тріо Сайруса Чесна та Рішар Бона «Hot Sardines». Окрім солідного лайн-апу та захоплення публіки, цьогорічний фест заклав потужний фундамент на майбутнє. Такої думки ведуча «Джазу на Дніпрі» Чепту Казітані Бакнер. За її ініціативи у Дніпрі незабаром з'явиться музей українського джазу. А ще Дніпро долучився до організації «Jazz Sister Cities». І відтепер у наших музикантів буде можливість давати концерти за кордоном. Про це та інші фестивальні подробиці дивіться у наступних випусках програми «Культурне меню» – щоденники джаз-фестивалю. The future of Ukrainian jazz. Майбутнє українського джазу феноменальне, а фундація «Jazz Sister Cities» може посприяти цьому, а саме привести музиканта з України до інших джазових міст-побратимів. Не обов'язково лише популярних, першокласних джазменів, а й тих, яких ніхто не знає. У цьому суть платформи «Jazz Sister Cities» – підтримати виконавців джазу в усьому світі.